Ну що ж, вітаємо вас. Спецпроект «Карантин» знову на телеканалі «Київ». Ми повернулися, і ось як в одній пісні співається «Весна йде, красу несе, і тій красі радіє все», так ось так іде послаблення карантину, і ось цим послабленням радіємо всі ми, бо ми повертаємося до нашого звичного життя, і ось сьогодні про це, зокрема, також говоримо. В студії працюємо я, Євгенія Золотоверха, та мій колега Слава Соломка. Так, ти сказала, що йде послаблення карантину, весна йде, красу несе, головне, що весна, точніше послаблення, несе нам можливість нормально дістатися на роботу, і вже заявили сьогодні, що метро і громадський транспорт запустять так, як це потрібно, і не буде кілометрових черг, наприклад, на Троєщині на маршрутку, або, наприклад, як у мене під домом, люди стоять по 40 хвилин, аби сісти на той автобус, і доводиться пропускати про 3 рейси. Але не варто забувати і про застереження, тому що не повністю ми ще перемогли коронавірус, і не повністю він зник з нашого життя. І от яким чином можна це робити, яким чином можна застерігатися? Багато людей скучили за походами до церкви, скучили за богослужіннями і хочуть якомога швидше поновити своє духовне життя. Так от, в Америці священнослужитель, 70-річний, його звуть Тім Пелка, в своїй католицькій парафії винайшов новий метод, як освячувати під час коронавірусної інфекції. Якщо можна, будь ласка, покажіть. Він застосовує для цього водяний пістолет, який придбав в іграшковому магазині. Він так здалека так робить. Пиф-пиф-пиф-пиф! І все, вже людина освячена його святою водою. Навіть таким чином він освячує автомобілі. Бачите, автомобілі священники освячують не тільки в Українській православній церкві, щоб вони краще їздили по розбитих дорогах. Ну так, бачиш, тут таке благословення, прям, ну, 100%. Я на тебе можу, знаєш, теж водичкою збризнути, щоб треба тобі, на мене нічого бризгати. Щоб моя благість, паче... моя благочестивість перейшла і до тебе трошечки. Ну, пожартували і досить. Ну що, давайте перейдемо до таких новин, які зараз відбуваються у Києві. Так, вже знаємо, коли відкриється метро, і знаємо, коли розпочнуть роботи школи і дитячі садочки, адже це теж дуже важливо, бо батькам, які виходять на роботу, потрібно з кимось залишати дітей. І ось, на щастя, поновлюється робота. Так, Кабмін дозволив з 25 травня роботу цих закладів. Водночас у Києві їх відкриють не раніше, ніж за 10-14 днів після рішення уряду. Через потребу належно підготувати заклади до прийому дітей. Про це заявив мер Віталій Кличко. І, за його словами, вже провели медичні перевірки працівників та інструктаж всього персоналу щодо роботи у нових умовах. Давайте послухаємо. І дуже важливо. Батьки теж повинен свідомо ставитись до ситуації, в якій працюватимуть садочки та школи. І надавати правдиву інформацію про стан здоров'я своїх дітей та інших членів родини. Садочки не повинні стати новим осередком захворювання. І ось, зокрема, депутат Київради Олег Левей сказав, що батькам після відкриття дитячих садків буде заборонено заходити всередину дитячих дошкільних закладів. Ну, але зараз, незважаючи на весь карантин, незважаючи на обмеження, в принципі, фінансові труднощі, які впали на плечі міста, міського бюджету, 13 мостів у столиці активно будуються і готуються до відкриття. Про це так само сказав мер столиці. І він навіть виклав фото і відео у Фейсбуці, які ілюструють цей процес. Щоднями відкрито рух шляхопроводами на перетині вулиці Богатирської з проспектами Оболонським і проспектом Степани Бандера. Оновлення також чекає і на два шляхопроводи в напрямку виїзду з міста. Вже капітально відремонтували половину Борщагівського шляхопроводу, майже всю конструкцію і трамвайні колії. І розпочали другий етап реконструкції в напрямку Великої Кільцевої. Його завершать до кінця року. Так саме заявив мер столиці Віталій Кличко. Тобто Україна, точніше, вибачте, Київ, має їхати значно швидше, аніж це навіть було перед карантином.
Ну, ось у Мексиці та Китаї, там таке сталося, там люди поперелякалися, бо на них просто висипав коронавірусний град. Та ти що? Вони так, такі ось, бачиш, як зараз на світлинах показують. Сніжинки. Так, ось ці градини такі, вони Вбивчі. Дуже схожі на віріони якраз цього SARS-CoV-2. Багато людей назвали це знаком з неба, мовляв, потрібно залишатися дома, вже навіть небо підказує, що ось падає такий град у формі ось цих віріонів коронавірусної інфекції. Але насправді вчені заспокоїли, запевнили, що це таке трапляється з цими сніжинками, з цими градинами. Бо він утворюється вони у вигляді звичайної кулі, а потім накопичує зверху шар льоду і ось може якраз бути з такими шипами. Так що заспокоїли людей. Ну, бачите, на нас, слава Богу, град не падає, але все одно коронавірус прямує вперед, крокує на нас, на життя. Але на наше життя він все одно, як кажуть, гострить зуб. І 19230 людей загалом в Україні захворіли на коронавірус. Минулої доби це конкретно 354 нових випадки. Про саме такі цифри повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Серед інфікованих 28 дітей, 61 медик і ушпиталено 112. Решта на самоізоляції минулої доби зафіксували 16 летальних випадків. У більшості це були супутні хронічні захворювання, супутні хвороби, і натомість 323 людини побороли недугу. Якщо можна, давайте зараз послухаємо Максима Степанова. Говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 54, в місті Київ – 51, а також в Волинській області – 41. Ну і ось до теми медицини. Продовжуємо. Як знаємо, зараз триває друга ланка медичної реформи. І, зокрема, тепер потрапити до вузьких спеціалістів можна тільки з направленням сімейного лікаря. І, до речі, воно має бути електронним. Тож, які послуги будуть безкоштовними, а за які потрібно буде платити? Давайте подивимося в сюжеті. Друга ланка медицини. Як відомо, медична реформа в Україні проходить у кілька етапів. Давайте згадаємо підписання декларацій із сімейним лікарем і запуск системи e-health. Це був перший етап реформування. Для повного розуміння варто пояснити, що медична допомога буває первинною, вторинною і третинною. Первинна ланка – це сімейні лікарі, педіатри та терапевти, що не мають спеціалізації. Натомість вторинна медична допомога – це у першу чергу лікарні, спеціалізовані лікарі та більш складні послуги для пацієнтів. Наприклад, при травмах, отруєннях, патологічних станах, вагітності вони допомагають відновлюватися після хвороб. Ну і нарешті третинна ланка. Тут у лікарнях і амбулаторіях лікують за допомогою високотехнологічного обладнання і високоспеціалізованих процедур. Тепер щодо вторинної ланки медицини, яка вже стартувала. Відтепер, щоб отримати допомогу в лікарні вторинної ланки, у вас обов'язково має бути контракт із сімейним лікарем і, власне, його направлення. Утім, це не є обов'язковою умовою. Але за наявності такого направлення послуга буде безкоштовною, у іншому ж випадку за неї доведеться платити. До речі, що з направленням, що без, медзаклад для отримання допомоги ви можете обрати самостійно. Місце реєстрації тут ні на що не впливає. А у випадку, якщо ж вам знадобилась екстрена допомога, її також можна отримати без підписаної сімейним лікарем декларації, і це теж буде безкоштовно. Окрім того, безкоштовними для пацієнта будуть послуги, від яких залежить життя. Наприклад, пологи та допомога новонародженим, лікування серцево-судинних хвороб, інсульту, діагностика онкологічних захворювань. Та водночас, які саме послуги оплачуватиме держава, залежить від бюджету на рік. Щодо лікарень, то там мають впровадити принцип, що вже діє для сімейних лікарів – гроші йдуть за пацієнтом. Тобто фінансування лікарні залежатиме не від кількості місць загалом, а від кількості пацієнтів, що користуються її послугами. Тобто платитиме за послуги не пацієнт, а Національна служба здоров'я України за встановленими тарифами.
Але щоб отримати гроші, лікарня повинна надати до електронної системи охорони здоров'я звіт про надані медичні послуги та обсяг використання ліків та інших засобів. І ось детально і конструктивно давайте поговоримо про те, як взаємодіє первинна ланка медицини з вторинною ланкою медицини після запровадження, точніше, запровадження другого етапу медреформи, який стартував з 1 квітня. Тому що більшість глядачів не розуміють цього і перелякані, що спеціалізовану медичну допомогу вони не зможуть отримати в повному обсязі. І з нами вже на зв'язку Олександр Іванько, головний лікар Київської міської лікарні номер 1. Олександр, доброго дня. Доброго дня. Дивіться, я хочу з вами зараз, як кажуть, на пальцях розібрати ситуацію, як пацієнтам поводитися, якщо вони мають певні проблеми зі здоров'ям, і аби їх не дурили на жодному етапі медичного обслуговування. Ні на первинній ланці медицини, ні на вторинній ланці медицини. Дивіться, от я зараз буду розповідати історію. До речі, я нещодавно зіштовхнувся з певними проблемами, а ви будете уточнювати і доповнювати. Ось дивіться, ситуація. Пацієнт звертається до сімейного лікаря, у нього певний симптом. А лікар, сімейний лікар одразу бере, він діагностує щось, якісь те, що може зробити, і направляє до вузького спеціаліста на додаткову діагностику, на додаткове обстеження. Правильно я розумію? Так, повністю правильно. Він видає електронне направлення. А пацієнт, коли приходить до вузького спеціаліста з цим електронним направленням, конкретним номером, він сідає до лікаря, лікар запитує про певні симптоми, про певні, що турбує цього пацієнта, і далі потрібно, я так розумію, здати аналізи, аби уточнити, в чому саме проблема, яка етимологія походження цих симптомів. Вірно? Так, повністю так. І лікар, вузький спеціаліст, надає направлення на ці аналізи. Зависло, здається, у нас. Так, немає питань, так. Правильно, лікар видає направлення за ці аналізи. І дивіться, немає, я ж правильно розумію, що медичні заклади і лікарі не мають права вимагати у пацієнтів сплатити будь-які благодійні внески. Дякую за питання. Маленьке пояснення. Я поясню все, що стосується вашого питання. Так. Значить, у лікаря повинна бути, або у закладу повинна бути обов'язково договір з Національною службою здоров'я України. Правильно. Що стосується гарантованого пакету медичних послуг, які гарантовані державою відповідно до другого етапу реформи. І відповідно в рамках цього пакету все це буде виконано безкоштовно повністю, ні за що не буде платити пацієнт. Це так. Так, правильно. Тобто пацієнт ні за що не платить в тих медичних закладах, які підписали договір з Національною службою здоров'я України. Так. Тобто і цей аналіз вони отримують безкоштовно. Але дивіться, якщо лікар каже, що ось цей аналіз ми вам не зробимо безкоштовно, будь ласка, сплатіть. Яким чином пацієнт може перевірити, чи дійсно цей аналіз платний, чи він безоплатний? І яка справжня вартість цього аналізу відповідно до тієї тарифної сітки, яка підписана з Національною службою здоров'я України? Ну, якщо це не виходить за рамки пакету надання медичних послуг, бувають такі послуги, зрозуміло, то відповідно до діючих тарифів медичного закладу пацієнт може це сплатити. Але я хочу зразу зауважити і попередити, що більшою частиною, майже вся патологія, яка є, вона входить до переліку цього, і можна, я не знаю таких випадків, коли пацієнтові може бути з приводу більшої частини захворювань, які є, йдеться платити за це. Ну от я чому запитую вас, тому що недавно сам зіштовхнувся з подібною ситуацією, і ми вирішили пояснити всім глядачам, тому що дуже часто за ці аналізи елементарні, вибачте, РВ, ви знаєте, що таке РВ? Так. Просять в медичних закладах сплатити благодійний внесок, наприклад, в розмірі 100 гривень. І пацієнти певні, наприклад, пенсіонери або люди, які, наприклад, перелякані, які ставляться до лікаря ще з радянської системи, нібито лікар – це така священна корова або королева, до якої треба прийти, поклонитися, ще й покласти 50 гривень і виклянчити, аби тебе полікували.
Тобто лікар не має права вимагати сплатити благодійний внесок за аналізи. Я хочу зразу в вашому питанні знайти таку, ну, дуже велику, не то щоб негатив, але взагалі от, не маючи значення до цього нашої розмови. Тому що благодійний внесок взагалі це благодійна допомога, яка не вимірюється розміром. Це може бути 50 копійок, а може бути і 50 мільйонів. Тобто це все залежить виключно від доброї, ну, волі пацієнта. Олександре, все правильно, але є лікарі в певних медичних закладах, які кажуть, будь ласка, сплатіть за аналіз, але сплата відбувається через благодійний внесок. Добре, якщо вимагає лікар у пацієнта сплатити за аналіз в якості благодійного внеску, що має зробити пацієнт, аби відстояти в такій ситуації свої права? Дякую за питання. Зразу хочу сказати, благодійних внесків не можна вимагати платити за щось. Це вже, ну, суперечить здоровому глузду, пробачте. Все правильно, але що в такій ситуації повинен робити пацієнт? Як захистити себе? Є, ну, постійно, от я керівник закладу, можу сказати, постійно у будь-якого лікаря є керівники, є завідувач відділення, є заступник директора або головного лікаря, є сам головний лікар, тому, будь ласка, я впевнений, що постійно ці питання можна вирішувати в будь-яку мить, в будь-якому закладі. Тобто, якщо у пацієнта вимагають сплатити за будь-який аналіз, він може спокійно звернутися в приймальню головного лікаря, поспілкуватися з головним лікарем і з'ясувати, чи дійсно він повинен платити за подібні аналізи. Щоб повністю правильно говорити, ну, до директора, будь ласка, якщо є час, ну, є керівник лікаря, завідувач або заступник, або керівник центру. Тобто постійно є керівництво, до кого можна звертатися і вимагати надати те пояснення. Немає питань, так? Або написати скаргу, наприклад, якщо немає керівника. Добре, дивіться. Ну, а якщо вони не йдуть на зустріч, ось так? Дійсно, а якщо головний лікар не йде на зустріч і каже, ми нічим не можемо вам допомогти, все одно платіть за аналізи? В письмовому вигляді, будь ласка, може будь-який пацієнт, будь-який громадянин звернутися і вимагати відповіді з точки зору... В письмовому вигляді залишити скаргу в приймальні головного лікаря або керівника медичного закладу. Так, так. Добре, дивіться, наступне питання. От ситуацію розвиваємо. Пацієнт прийшов, здав відповідні аналізи. І, наприклад, здав там три аналізи, аналіз крові, аналіз сечі, наприклад, там ще якийсь третій аналіз. І в цих аналізах виявлено, наприклад, лейкоцитоз. Для глядачів поясню, це запальний процес в організмі. Так? Так. І лікар, лікуючий вузький спеціаліст, каже, вам потрібно здати ще певний аналіз для того, щоб з'ясувати походження цього запального процесу. Ось якийсь там певний аналіз. Але в нашому медичному закладі немає можливості здати такий аналіз, тому що, наприклад, бактеріологічної лабораторії немає. У нас ви не можете здати. Що в такому разі може вимагати пацієнт від цього лікаря? Обов'язково направлення. До іншого медичного закладу. Так, і обов'язково це направлення, це є підстава для того, щоб в іншому медичному закладі безкоштовно в рамках пакета гарантованих медичних послуг, які заключаються договором ЦЗУ у іншому закладі, надавали йому також безкоштовну медичну допомогу. Немає питань. Дивіться, ситуація, наприклад. Вузький спеціаліст, лікуючий лікар, вибачте за тавтологію, каже, у нас цей аналіз не робиться, ніяке направлення вам видавати я не буду, ідіть або в комерційну лабораторію приватну, або їдьте в якийсь там, наприклад, інший центр, інший диспансер, і там здавайте так само за гроші. Звертається пацієнт до головного лікаря, і головний лікар так само відповідає, ну ви знаєте, у нас ми цей аналіз не можемо зробити, ідіть робіть його десь в іншому місці. Як в такій ситуації може себе захистити пацієнт? З точки зору, знов-таки, законодавства, відповідно до пацієнт звертається в будь-який медичний заклад по швидкій допомозі, за невідкладною допомогою може звертатися і повинні обов'язково надати в будь-якому випадку письмове заключення. Консультативний висновок, направлений до іншого закладу, ми йому повинні це дати письмово. Якщо це не стосується обов'язків або функційних обов'язків цього там лікаря, закладу, немає питань. Все починається з перевірки, якщо, ну, в плановому порядку. Якщо в інших випадках, письмова відповідь повинна бути, починаючи з лікуючого лікаря, як ви говорите, до керівника закладу.
Зрозумів, до керівника закладу і в будь-якому, шановні пацієнти, це зараз і я можу вам підтвердити, і я, і наш співрозмовник Олександр Іванько, головний лікар Київської міської клінічної лікарні, якщо потрібно зробити додаткові аналізи, які не можуть зробити в конкретному медичному закладі, в якому ви лікуєтеся, лікар зобов'язаний видати направлення в інший медичний заклад, який має можливість провести ці аналізи, і не може вам в цьому відмовити. Немає права. Це буде порушенням прав пацієнта. Дякуємо Олександру Іванько, головному лікарю Київської міської клінічної лікарні. І шановні кияни, шановні пацієнти, ось буквально кілька днів тому зв'язувався і запитував в Національній службі здоров'я України, є гаряча лінія, в якій мені чітко пояснили, що всі аналізи за направленням лікаря без коштовні. І якщо є якісь діагнози, точніше, якісь проблеми, які не можна поки що з'ясувати, і потрібні додаткові аналізи, лікар так само зобов'язаний надавати на них направлення. Якщо ви відчуваєте, що ваші права пацієнта порушується, або лікар не хоче вас лікувати, спілкується з вами принизливо, або навпаки вимагає сплатити, наприклад, благодійні внески, спокійно звертаєтеся по телефону Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, на сайті її ці телефони, вони відкриті, і повірте мені, реакція буде менше, ніж за добу. Менше, ніж за добу з вами зв'яжуться і вам дадуть письмову відповідь, і повірте, вас будуть лікувати ніби королеву. Так, дякуємо, Слава, за те, що розповів, бо насправді вміти захищати свої права – це так. Дуже потрібно. І насправді я зіштовхнувся з цим особисто, і важливо, щоб всі кияни знали, нині, після запровадження другої ланки медичної реформи, всі права захищені. Не бійтеся їх відстоювати. Не бійтеся йти до головного лікаря, він не має права вас, вибачте, послати. І не бійтеся дзвонити, залишати скарги. Ну, а тим часом розповім те, що відбувається у світі. Зокрема, зараз у низці країн Європи хочуть ввести так звані паспорти здоров'я. Ось що це за документ і навіщо він потрібен? Давайте подивимося в сюжеті. Не дотримуватися коронавірусних обмежень, без проблем працювати в авіакомпаніях, готелях, сфері послуг, спокійно подорожувати. Цілком імовірно, що все це стане доступно власникам паспорта здоров'я. До прикладу, 7 із 8 жителів Німеччини мають на руках так званий паспорт щеплень, де фіксуються всі проведені вакцинації громадян. Приблизно за таким принципом буде працювати і новий документ, який підтверджує наявність людини імунітету до COVID-19. Насамперед, він знадобиться для допуску людей до роботи. Наразі ж замість паспортів активно використовується температурний скринінг, але медики кажуть, це не панацея, адже симптоми у хворих на коронавірус можуть і не проявлятися. У Німеччині вже заявили, що проведуть масові тести на наявність антитіл до коронавірусу, а тим, хто поборов хворобу, видадуть сертифікат зі звільненням від карантину. Тим часом у Великій Британії ж планують запровадити відповідні паспорти вже через місяць, поки єдиних параметрів таких документів у ЄС немає. Однак процедура, яку пропонують у Британії, базується на біометрії особи. Після того, як людина проходить тест на антитіла, вона переносить дані у спеціальний додаток. Цей додаток також вимагатиме документ, який засвідчує особу і фото. Та є ще один, так би мовити, важливий аспект застосування паспорта здоров'я для порятунку на карантині галузі туризму. У цій сфері працює майже кожна дев'ята людина, яка проживає на території ЄС. Особливо серйозні збитки пандемія завдала Іспанії, Італії, Хорватії та Греції. Поки термін і ймовірність впровадження документу під питанням. В Італії та Іспанії не планують відкривати кордони для іноземних туристів до кінця року. Греція ж має намір впускати іноземців вже з липня, що підштовхує масштабну розробку документа, а ось Франція поки планує застосовувати такі паспорти тільки для внутрішнього туризму. Втім, у подібній процедурі зацікавлені не тільки в Європі. В Пекіні не відштовхуються від імунітету до хвороби, а вимагають показати спеціальний підтверджений кодом сертифікат із негативним результатом тесту на коронавірус.
У Чилі планують видавати тим, хто вже вилікувався від коронавірусу, спеціальні картки. У посвідченні теж не йдеться про наявність імунітету, лише про те, що людина перенесла COVID-19 і ризикує менше за інших. Україна також розмірковує про запровадження паспорта здоров'я. Про це заявили в Державному агентстві розвитку туризму. Ба більше, в нашій країні розробляються і нові правила роботи для курортів, готелів, санаторіїв за закордонним зразком. Тим установам, які будуть дотримуватися цих правил, теж планують видавати паспорти здоров'я або сертифікати безпеки. Та от коли все це запровадять, поки що загадка. І не тільки коронавірусна інфекція є проблемою для життя, для здоров'я кожної людини. Є велика кількість інших епідемій. От я знаю, в 90-х роках була епідемія ВІЛ та СНІД. І 17 травня день пам'яті померлих людей померлих від СНІД. І спеціально проводиться така акція зараз благодійна. Це європейський тиждень тестування на ВІЛ. І, так, організацію «Convictus Україна» з період 17 по 24 травня всі бажаючі можуть пройти безкоштовне самотестування на ВІЛ та СНІД. І у нас з нами вже на зв'язку Євгенія Кувшинова, виконавча директорка Всеукраїнської благодійної організації «Convictus Україна». Євгенія, доброго вам дня. Вітаю вас. Доброго дня. Наскільки розумію, в 4 київських аптеках та 3 обласних аптеках можна буде зробити ось це самотестування. Як воно проходить і що потрібно для того, щоб пройти цей тест безкоштовно? Доброго дня ще раз всім. Я представляю організацію «Convictus Україна» і дійсно до тижня європейського тестування ми проводимо акцію самотестування. Ми бачимо, що зараз ми живемо в таких умовах, коли ми маємо впроваджувати нову свідомість і нові методи діагностики. Тому ця акція надає можливість без медичної освіти, без спеціальних засобів прийти в аптеку і отримати слюновий тест безкоштовно і пройти самотестування. За підтримки мереж аптек Офа, за підтримки Альянсу громадського здоров'я і журналу «Рубежі здоров'я» ми надаємо таку можливість протягом тижня. Працюють 4 аптеки в місті Києві, вони розташовані в різних районах, ми спеціально так забезпечили, аби кожен бажаючий міг в різні частини нашого міста отримати тест. А ви можете адреси назвати? В Київській області, так? Можете адреси аптек назвати, щоб люди знали, куди йти? На нашому сайті власне розповсюджена вся інформація convictus.org.ua. Там абсолютно всі деталі. От я бачу зараз, я відкрив якраз, значить це у Києві аптека Олфа номер 6, вулиця Кондратюка 4, аптека Олфа номер 3, Голосіївська 13А, аптека Олфа номер 9, Боговутівська 4, Олфа номер 2, Київ, проспект Бажана 14. Шановні глядачі, обирайте найближчу до вас аптеку, якщо ви бажаєте пройти швидкий безкоштовний тест на ВІЛ-СНІД. Я так розумію, що цей тест не потрібно буде проходити ось одразу в аптеці, там де навколо є люди, його так можна буде з собою додому забрати, так? Так, абсолютно. Це дуже зручний тест, найсучасніший тест, слюновий. Людина може в домашніх умовах на протязі 15 хвилин пройти самостійно цей тест. Крім того, ми надаємо такі невеличкі і інформаційні матеріали, де якщо у разі позитивного результату людина може отримати консультацію нашого соціального працівника та повний супровід до диспансеризації, якщо це буде необхідно, та до отримання лікування. Скажіть, будь ласка, а потрібно якусь інформацію про себе залишати, якщо ти отримуєш цей тест чи ні? Наразі ми просимо залишити номер телефону та ім'я, яке назве людина. Але якщо людина не хоче залишати будь-які контактні дані, ми лише надаємо тест та всю інформацію для того, аби у разі запитань або у разі позитивного результату ця людина могла зв'язатися з нами та отримати всю подальшу інформацію. Я просто хочу зазначити, що дуже важливо, тому що виникають питання, виникає страх дізнатися про ВІЛ.
Дуже важливо сказати, що наразі ЛВІВ-інфекція – це не вирок. В Україні є доступне, безкоштовне лікування, яке надається майже одразу зараз за останніми рекомендаціями ВОЗ, одразу, коли дізнається людина про ВІЛ. І це лікування дає можливість людині прожити повноцінне, довге життя, як звичайна людина. Тобто так. І не повинні інші громадяни ні в якому разі жахатися або побоюватися тих громадян, тих людей, які є носіями ВІЛ. Абсолютно. І важливо зазначити, що коли людина, ВІЛ-інфікована людина приймає АРВ-терапію, вона має найнижчий чи не нульовий ризик передачі ВІЛ-інфекції іншим людям. А це означає, що людина може вступати в стосунки, народжувати дітей і бути повністю небезпечною для інших людей. Тобто людина, вибачте за таку інтимну деталь, людина, яка є носієм ВІЛ, може навіть вступати в інтимні стосунки? Точніше, можна не боятися вступати в інтимні стосунки з такою людиною? Я дам відповідь вам таку, що людина, яка приймає АРВ-терапію, її вірусне навантаження, тобто армія вірусу в Україні, знижується, і вона несе найнижчий ризик передачі ВІЛ-інфекції іншій людині статевим шляхом. Але ми завжди говоримо про те, що в житті ВІЛ-інфікованої людини з іншою людиною завжди має бути та собі застороги. Тому ми завжди рекомендуємо все рівно мати ті засоби забезпечення передач ВІЛ-інфекції, які використовуємо. Це презерватив. А також щодо вашого питання, я хочу зазначити, що Україна чи не найперша країна у регіоні Східної Європи, Центральної Азії почала впроваджувати доконтактну профілактику. Це називається ПРЕП. Коли є безконтактна пара, коли є, наприклад, одна особа ВІЛ-інфікована, а інша ні, наразі така особа може в закладах, центрах боротьби зі СНІДу місцевих отримати доконтактну профілактику. Тобто це лікування, яке... Застерегтися від того, аби захворіти на ВІЛ. Абсолютно. Підхопити, точніше, ВІЛ-інфекцію. Дякую вам, Євгенія Кувшинова, виконавча директорка Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус України». З нами на зв'язку. І одразу тут згадую настанови моєї мами після цієї бесіди. Все одно, синку, хочеш бути здоровим, тепло вдягайся і застерігайся, незважаючи на те, що все одно, ось каже нам Євгенія, про те, що безпека спілкування і контактів з людьми хворими на ВІЛ все значно сильно зросла за останні роки. Ми робимо коротку перерву, спецпроект «Карантин» все одно продовжується, залишайтеся з нами і навіть не думайте нікуди перемикати.